Відомий дніпропетровський архітектор Вадим Козлов опинився в центрі скандалу. Він розпочав реконструкцію у своїй квартирі – розширювати лоджію. Сусіди стали бити на сполох. Мовляв, будинок номер 9 на Рогальова може не витримати такої конструкції і обвалитись. Подробиці далі. Місцеві мешканці втратили спокій. На їхніх очах на фасаді розростається лоджія. Таким чином, власник квартири на 7-му поверсі, відомий архітектор Вадим Козлов, вирішив її розширити. На думку сусідів, будинок може не витримати ваги цієї конструкції. Дом дає тріщини і я думаю, що сложимося, як карточний домик, совершенно вірно. Ще сусідів обурює, що така реконструкція для багатьох стала справжньою несподіванкою. Мовляв, ці роботи з ними ніхто не погоджував, не обговорював і не запитував у них дозволу. Я була в командировці, приїхала, отак глаза підняла, вийшла з собакою гуляти, і вдруг я бачу, що вже з дому торчать ось ці швеллери, балки. Тобто ні у кого він розрішення не спрашував. Господар квартири усі звинувачення на свою адресу відкидає. Пояснює, згідно з розрахунками, будинок легко витримує вагу конструкції. Вона виготовляється із полегшених матеріалів. А нещодавня експертиза встановила, всі тріщини по стінах будинку давні і ніякого відношення до надбудови не мають. Мені самому там жити, у мене троє маленьких дітей. І як ви думаєте, я можу залізти на 7-й етаж з ними, щоб подо мною поламали стіни? Наверное, человеческий разум о чем-то говорит. Також архітектор запевняє, що подібна реконструкція фасаду не лише не загрожує будинку, але навіть його прикрашає і додає функціональності. Своїм проєктом та досвідом готовий ділитися із сусідами. А з власниками квартир, розташованих поруч, реконструкцію погоджував. Від них є розписки. Однак Державна архітектурно-будівельна інспекція таку надбудову все одно не схвалила. Виникли претензії до поданих документів. Заказчик дважды подавав декларацію. Оба рази інспекція встановила в декларації недостовірні дані і реєстрацію цих декларацій обох на сьогоднішній день відмінена. Архітектор із висновками інспекції не погодився, мовляв, усі документи в порядку. Хоча роботи у своїй квартирі поки що призупинив. І вже добивається відновлення дозволу через суд. Сусіди ж тим часом планують подати колективну скаргу до прокуратури. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.